Вітаю, Вісті ТТБ з новинами вівторка. Коротко про головне. Президент України Петро Порошенко прийняв рішення зупинити дію режиму одностороннього припинення вогню на Донбасі. З 1 липня в Україні діє новий вид допомоги – компенсація додаткових витрат на оплату комунальних послуг. Ревізію дорожніх знаків в Тернополі і приміських територій провели представники Автомайдану. У рамках відзначення Дня молоді на горі Лисоня у Бережанському районі вшанували пам'ять полеглих за волю незалежної України. 24-ті сільські спортивні ігри Тернопільщини відбулися у селі Великі Гаї. Президент України Петро Порошенко за підсумками засідання Ради національної безпеки і оборони України прийняв рішення зупинити дію режиму одностороннього припинення вогню на Донбасі. Протягом 10 діб ми продемонстрували Донбасу, Україні, всьому світові свою відданість мирному способу врегулювання спровокованого ззовні конфлікту. Мешканцям Донецької та Луганської областей ми продемонстрували добру волю української влади. Працелюбні і мирні люди, якими є переважна більшість донеччан та луганчан, відчули нашу симпатію, любов і повагу. Вони побачили щиру готовність Києва рахуватися з їхніми особливими думками та специфічними інтересами. І вони зрозуміли, що їхня безпека є нашим головним пріоритетом. 30 червня увечері відбулося засідання Ради національної безпеки і оборони України. Після обговорення ситуації я, як Верховний Головнокомандувач, прийняв рішення не продовжувати режим одностороннього припинення вогню. Захист територіальної цілісності України, безпеки і життя мирних громадян потребує не лише оборонних, але й наступальних дій проти терористів-бойовиків. Збройні сили, Національна гвардія, Державна прикордонна служба, Служба безпеки отримали відповідні накази. В реалізації поставлених сьогодні завдань із захисту територіальної цілісності вони більше не обмежені режимом припинення вогню. Ми будемо наступати і будемо звільняти нашу землю. Непродовження режиму припинення вогню – це наша відповідь терористам, бойовикам і мародерам, всім тим, хто знущається над мирним населенням, хто паралізує роботу економіки регіону, хто зриває виплати зарплат, пенсії, стипендії, хто підриває залізницю, руйнує водопроводи, хто позбавив людей нормального, мирного життя. Збройні сили України, Національна гвардія, інші підрозділи ніколи не дозволять застосувати силу проти мирних людей. Вони ніколи не битимуть по житлових кварталах. Дорогі співвітчизники, дорога до миру виявилася, на жаль, дещо складнішою, ніж хотілося б. Не хочу прикрашати дійсність. Буде нелегко і непросто. Нам, як ніколи, треба гуртуватися для захисту України. Це потребує самовіддачі, дисципліни. Не лише на передовій, але й в тилу. А не було ще жодної війни, після якої не наставав би мир. Так обов'язково станеться цього разу. Слава Україні! В Україні почалося створення суспільного телебачення. Головна мета – незаангажоване інформування українських громадян. Суспільне телебачення має бути правдивим, цікавим та працювати на благо держави. Нині в умовах неприхованої військової агресії Росії та інформаційної війни створення суспільного мовника – надважливе завдання для української влади. Суспільне телебачення – основа свободи слова в усьому світі. Український аналог створюватиметься на базі національної телекомпанії. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк усіляко підтримує вільну журналістику. Те, що уряд разом з парламентом прийняли рішення прийняти цей закон і накінець-то розпочати процес створення суспільного телебачення, є не словами, а реальною дією. Реальним кроком до того, щоб в Україні замість заскорузлої форми державного телебачення з'явилось нове, якісне, суспільне телебачення,
яке буде говорити правду. Я вважаю, що це надзвичайно знакова подія для майбутнього України та її становлення у вільному світі, в Європі. Президент Порошенко зазначив, що це друга за значимістю подія в державі після здобуття Україною незалежності. Вільна журналістика надзвичайно важлива, фундаментальна річ для стабільності в демократичній країні. Чудово, що ми зібралися тут одразу після підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Медійні експерти наголошують, головне – створити телеканал, якому довірятимуть мешканці як Заходу, так і Сходу України. А для цього на Суспільному не повинно бути місця для фальші. Лучше контрпропаганда является правда. Особенно это в той стране, которую нужно сшивать. Многие годы политики ее разъединяли. Сейчас нам нужно ее сшить, а для этого нужно, чтобы был телеканал, которому доверяют жители любого региона страны. И восточного, и запада. Потому что этого не могут сделать ни коммерческие каналы, ни государственные, поскольку у них либо есть какие-то интересы собственников. Очікується, що на Суспільному телебаченні буде створено потужну наглядову раду. Туди входитимуть як представники громадськості, медіаексперти, так і спостерігачі від усіх політичних сил, щоб забезпечити мовнику максимальну прозорість. Від сьогодні витрати українців зростуть, а деякі доходи зменшаться. В дію вступили зміни до законодавства. Далі детальніше. З 1 липня в Україні збільшилися тарифи на комунальні послуги. Це зумовлено подорожчанням у травні газу для підприємств житлово-комунального господарства на 56%, оскільки така вимога кредитора Міжнародного валютного фонду. Майже на 70% зросла ціна на централізоване опалення та гаряче водопостачання. Подорожчала і питна вода у Тернополі майже на 40%. І до кінця літа ще раз зросте ціна на алкоголь. Нагадаємо, у червні через збільшення акцизів найдешевша горілка уже коштувала майже 35 гривень за 0,5 літра. З 1 серпня коштуватиме майже 40 гривень. Крім того, з липня в середньому на 1-2 гривні подорожчають тютюнові вироби. А люди, які отримують великі пенсії або мають від 100 тисяч гривень накопичення в банках, платитимуть з них податки. Змінила влада й розміри допомоги при народженні дитини. Якщо раніше за перевістка платили 31 тисячу гривень, за другу дитину – 63 тисячі, а за третю і наступних – 127 тисяч, то тепер всі сім'ї з новонародженими отримають по 41 тисячі гривень. За словами прем'єр-міністра Арсенія Яценюка, такі зміни дадуть держбюджету додатково 20-25 мільярдів гривень. У зв'язку з підвищенням тарифів на житлово-комунальні послуги з 1 липня в Україні діє новий вид допомоги – компенсація додаткових витрат на оплату комунальних послуг. Детальніше про цей вид соціальної програми у сюжеті. Наразі компенсація поширена на три види комунальних послуг – тепло, газ та гарячу воду. Для отримання компенсації необхідно звернутися в Управління праці та соціального захисту населення за місцем реєстрації. На прийомі необхідно подати заяву, довідки про доходи кожної зареєстрованої у житловому приміщенні особи та довідку про склад сім'ї. Право на компенсацію будуть мати сім'ї, якщо їх середньомісячний сукупний дохід за попередні півроку не перевищував прожиткового мінімуму в Україні. Для працездатних осіб з 1 січня цього року прожитковий мінімум 1218 гривень, на дітей до 6 років 1032 гривні, і на дітей від 6 до 18 років 1286 гривень, а також для непрацездатних осіб 949 гривень. Сім'я повинна порахувати свої доходи за останні 6 місяців, поділити їх на 6. Також повинна додати прожитковий мінімум на кожного члена сім'ї в залежності від вікових категорій. І якщо сукупний дохід буде менший від прожиткового мінімуму, ця сім'я буде мати право на отримання компенсації. Компенсація є безготівковою, здійснюється одноразово на опалювальний і неопалювальний сезони 2014-2015 років. Документи не потрібно оновлювати щомісяця, хіба що відбулися значні зміни, наприклад, щодо кількості зареєстрованих. Також для урахування компенсації береться до уваги площа житла. На кожного члена сім'ї 21 квадратний метр плюс 10 метрів на сім'ю.
Тобто компенсація не нараховується на всю площу, а тільки в межах санітарних норм. Якщо квартира 80 квадратних метрів, а проживає зареєстровано 3 мешканці у квартирі, то це 21, 21 – це 42, плюс 10 – це 52. На 52 метрі нараховується компенсація, а на решта 28 метрів сім'я сплачує повністю комунальні послуги в повному обсязі. Власне, до обіду в міському управлінні соціальної політики із документами на компенсацію не звернувся жоден житель обласного центру. Поодиноку зустріли тих, хто йшов уточнити інформацію. Я бачу, що мені не вистачить тої пенсії, щоб оплатити все. А тому я звертаюся. Я раніше отримав, а потім бачу, щось підняли зарплату, пенсію, то я не обходився. А тепер бачу, що біда, крайність. Скільки доводиться оплачувати вам за комунальні послуги? Ну, напевно, десь гривнів поза 500. А дохід? А дохід 1200. Попередньо, куди ви звертаєтеся, якими документами? Тільки от перший раз, чи мені належить, чи ні, тому що чоловік помер, а квартира не переписана. Це я не знаю, чи мені можна буде скористатися цією послугою, чи ні. Це мені невідомо. То я йду знати. За послуги і за комунальні, і, каже, за житло треба платити. То в зв'язку з тим, що держава дає таку можливість, щоб, каже, повернути людині кошти, то я звернулася в соцзавес, щоб надали мені субсидії. На компенсацію можуть розраховувати усі бажаючі, серед яких і ті, хто користується субсидіями, адже це різні соціальні програми уряду щодо підтримки населення. А відмовлять у компенсації тим, у кого є заборгованість за комунальні послуги. Також припинення перерахунків здійснюється у разі виявлення неправдивої інформації щодо документів. До кримінальних новин. До правоохоронців звернулася мати неповнолітньої із заявою про те, що її 15-річну дочку зґвалтували троє працівників міліції. За словами матері, це трапилося у ніч з 28 на 29 червня. Прокуратура області розпочала кримінальне провадження. За цим фактом прокуратура 29 червня внесла відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Ну і хід розслідування перебуває на контролі в прокурора області. На даний час проведено першочергові слідчі дії, опитуються можливі свідки цієї події і розглядаються різні версії того, що сталося. Призначено судово-медичні експертизи. Ревізію дорожніх знаків міста і приміських територій провели представники Тернопільського осередку Всеукраїнського об'єднання «Автомайдан» спільно з водіями. Більше 2 тижнів збирали інформацію про недоцільні і потрібні знаки. Тепер, сподівається, влада дослухається до слова громади. Деталі у сюжеті. Знак, який впав в немилість більшості водіїв Тернополя у колишній промисловій зоні. За часів радянського періоду історії міста тут був завод «Текстерно» з великими потужностями, до якого і вела колія. Завод давно не працює, відтак і потягу тут не бачили стільки ж. Однак знак, який передбачає вимушену зупинку, досі на місці. Це спричиняє незручності водіям, особливо у зимовий період, коли гальмують, утворюється лід. А от за порушення передбачений штраф у розмірі до 400 гривень. Ми не проти того, щоб колія була позначена, вона мусить бути позначена, але просто тоді замінити даний знак «Стоп», можливо, моргаючим червоним знаком цим світофором, якщо є такий там спеціально для позначення колії, і залишити той знак, що є внизу, цей навхрест. Це є одноколійна залізниця для того, щоб просто позначити і привернути увагу водіїв. Ще один нелюбий водіям знак розташований на шляху з Тернополя до Березовиці. Він передбачає обмеження швидкості до 40 кілометрів. Більшість водіїв порушують. За це не один поплатився штрафом. Активісти пропонують перенести знак і зменшити проміжок його дії. Не дивлячись на те, що є пішохідний перехід підземний, тут люди дуже люблять перебігати дорогу. Ми за те, щоб просто звузити його дію. Тобто не щоб він не діяв до кінця села Березовиця, а іменно на даній ділянці, щоб він з цієї сторони і тут, допустимо, від світофора стояли ці знаки обмежувальні 40, тому що тут переходять, особливо в темний час доби, дуже багато люблять люди перебігати дорогу, аварійність. Тому його звузити дію, а далі, щоб діяла нормальна широка дорога, дозволяє їхати
з нормальною швидкістю 60 км на годину. Загалом автомайданівці спільно з водіями зібрали перелік з 25 пропозицій. Прохання взяти до уваги зауваження планують надіслати листом у Державтоінспекцію. Та УДАІ кажуть, що впливу на дорожні знаки не мають, здійснюють лише погодження на їх встановлення. Урешті ж скаржитися на знаки пропонують міському голові. Встановленням дорожніх знаків займається технічний відділ, який знаходиться в міській раді. Відповідно, всі дорожні знаки по місту Тернополя встановлені згідно єдиної схеми дислокації дорожніх знаків, яка знаходиться в міській раді, в цьому технічному відділі. Відповідно, щодо встановлення або зняття дорожніх знаків, необхідно звертатися в міську раду, в цей технічний відділ. Але все ж таки, для того, щоб встановити або зняти дорожній знак, це має бути обґрунтовано. Та в подальшому ці питання вивчаються цим технічним відділом. Пропозиції щодо недоцільних дорожніх знаків активісти автомайдану пропонують збирати і надалі, адже сподіваються на розуміння представників влади. Тим паче, що на перші усні звернення активістів влада міста вже відреагувала. Внесені зміни в знаки на вулиці Листопадовій, зняті дорогою на Залізничний міст. Це були просто наші такі зауваження в усній формі, вони були враховані. То я думаю, якщо вони будуть в письмові, то їх теж врахують, просто, мабуть, на це буде потрібен час. Минулими вихідними в рамках відзначення Дня молоді на горі Лисоня у Бережанському районі вшанували пам'ять полеглих за волю незалежної України. Там побувала і наша знімальна група. Така ініціатива належить представникам молодіжних громадських організацій краю, адже у зв'язку з суспільно-політичною ситуацією в Україні цьогоріч формат святкування дещо змінився, зауважила начальник управління у справах сім'ї та молоді обласної державної адміністрації Наталія Найчук. Сьогоднішня акція – це фактично старт святкування Дня молоді. Цього року він дещо змінений, його формат, адже останні події, сумні події не дають можливість відсвяткувати гучно, так як молодь звикла, і тому ми зосередили свою увагу на вшануванні героїв національно-визвольної боротьби, на вшануванні героїв сьогоднішнього дня. Ми, знаходячись тут, на Лисоні, розуміємо, що в теперішніх умовах молодь стала рушієм змін, молодь стала стержнем нашої держави, молодь стала осередком, на базі якого формується молода українська нація, яка стала зовсім іншою. Революція гідності і та боротьба, яка зараз продовжується, вона впевнено демонструє нам, що ми можемо на своїй землі побудувати свою державу. Сьогодні найдостойніші молоді люди, більша частина яких були на Євромайдані, зібралися на горі Лисоня. 2 вересня 1916 року відбувся бій Легіону ОС із російською армією. У той день перемогу було здобуто кров'ю понад 80 загиблих і понад 200 поранених вояків. А в червні 1941 року, після проголошення акту відновлення української держави на горі Лисоні, відбувся багатотисячний мітинг, на якому зібралося дуже багато молоді у національних строях. В пам'ять про загиблих героїв уся молодь прийшла у вишиванках. Разом із своїми колегами ми стали одними із тих, хто почав Євромайдан саме у Тернополі. Ми разом із колегами зібралися біля пам'ятнику Франку і розпочали свій маленький молодіжний Євромайдан. Пізніше ми вже після подій, які сталися в ніч на 1 грудня, ми активно брали участь і в Києві. Ми зрозуміли, що нам потрібно їхати туди і відстоювати наші права. До кінця, до лютого активно допомагали тернополянам поїхати на Євромайдан, забезпечували їх харчами, проживанням, активно допомагали розвитку Євромайдану, який завершився успішно. В Києві ми на Майдані менше були, а в Тернополі ми відправляли автобуси. Тобто з самих перших днів я конкретно займалася відправкою автобусів. Функція, як ми вже так поділилися, була голос Майдану. Ми керували колонами, коли ми ходили від кожного із навчальних закладів на Майдан, збирали молодь, тернополян, які виражали свою позицію щодо того, які події відбувалися в місті Тернополі. З нагоди Дня молоді грамотами Тернопільської державної адміністрації за активну громадську позицію, вірність ідеалам молодих українців, які полягли в бою за незалежність України, та вагомий особистий внесок у розвиток державотворчих процесів Олег Сиротюк відзначив молодих людей з різних куточків Тернопілля. У День молоді в Тернополі організували мистецький дворик. Разом із талановитими хлопцями і дівчатами відзначала свято української молоді і наша знімальна група.
В рамках Дня молоді у Тернополі відбулися майстер-класи із хедмейту, гончарства, інтуїтивного живопису, а також ярмарок мистецьких виробів. З одного боку, ми обов'язково повинні пам'ятати про тих людей, які сьогодні захищають країну, які зараз, можна сказати, на лінії фронту, які жертвують своїм часом, здоров'ям, ну і що найгірше, дехто з них і життям. Ми повинні пам'ятати з пам'яттю про них, з молитвою про них, але попри те все, життя продовжується, і я думаю, що ми мусимо діяти, ми мусимо будувати нашу державу. Також тернополяни мали можливість власноруч зробити якийсь виріб, зокрема виліпити щось із глини, розмалювати футболку або горнятко, створити візерунок за допомогою різнокольорових паперових смужок, прикрасити дерев'яний виріб малюнком або ж спробувати себе у живописі. В таку складну ситуацію, як в Україні, ми хочемо підтримати такими українськими піснями, повстанськими піснями наш народ і сказати, що не все так погано. Що можна сьогодні? Ми стараємося не співати таких дуже веселих пісень, таких більш патріотичних, які десь піднімають дух народу. І прості прихожі могли долучитися до нас і поспівати разом з нами. Перехожі в захопленні від такого заходу. Кажуть, що саме так потрібно святкувати День молоді у такі важкі часи. Мені подобається. Тут є на що подивитись. Дуже багато майстер-класів, дуже багато виставок, які мають такі українські мотиви. Це цікаво подивитися на вишиванки. Мені дуже сподобались вишиванки. А з дерева, які файні з дерева вироби. І так пісні дуже здорово. Мені сподобались картини з балончиків, намальовані дуже оригінальним стилем. Чому? Тому що зараз там ніхто не робить. Картини на популярні теми, освічуються сучасні події. А як ви думаєте, як правильно святкувати День молоді в зараз час? По-молодіжному. Це як? Культурно. По-людськи. Національність підтримують Україну. І я підтримую, то також співаю. Так дуже подобається, такі більше б таких заходів робили в нас. Міліціонери вилучили у тернополянина боєприпаси та спецзасоби, які, за попередніми даними, були викрадені з території Тернопільської обласної державтоінспекції. Відеоматеріал сектору зв'язків з громадськістю МВС України в Тернопільській області. З метою встановлення місця знаходження викрадених боєприпасів та спецзасобів з території обласної державтоінспекції під час масових заворушень у ніч з 18 на 19 лютого працівники міліції постійно проводили оперативно-пошукові заходи. І така робота принесла позитивний результат. У ніч з 30 на 1 липня під час несення служби по нагляду за дорожнім рухом на території Тернопільського району співробітники управління державтоінспекції за порушення правил дорожнього руху зупинили автомобіль таксі «Део Ланос». У салоні автомобіля державтоінспектори виявили спецзасоби. На місце події негайно було викликано слідчу оперативну групу. Під час огляду легківки в салоні, крім того, були виявлені боєприпаси, а також спецзасоби, які безпосередньо були викрадені із території обласного ДАІ. Крім того, під час обстеження гаражного приміщення даної молодої людини, а ним є 24-річний тернополянин, були виявлені додаткові засоби, а це 4 пристрої для примусового зупинення автотранспорту і 20 противогазу. Звідки у таксиста боєприпаси та спецзасоби правоохоронці перевіряють? За попередньою інформацією, всі вилучені речі тернополянин отримав під час подій, що мали місце у ніч з 18 на 19 лютого. Звірившись з базою даних боєприпасів та спецзасобів, що були викрадені з управління Державтоінспекції, правоохоронці з'ясували, що дані речі дійсно перебували на балансі обласної Державтоінспекції. Вилучено направлено науково-дослідний експерто-криміналістичний центр при управлінні МВС України Тернопільської області на дослідження. Дану подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за кваліфікацією статті 263 Кримінального кодексу України, і дана молода особа затримана нами в порядку статті 208 КПК України. Проводиться розслідування.
24-ті сільські спортивні ігри Тернопільщини відбулися у селі Великі Гаї. За перші змагалися команди, які здобули перемогу на районному етапі змагань. Загалом у сільських спортивних іграх взяли участь 15 тисяч краян. Бачили змагання наші кореспонденти. Хвилиною мовчання вшанували усі присутні героїв Небесної Сотні. Участь в церемонії відкриття 24-х сільських спортивних ігор Тернопільщини взяли заступник міністра молоді та спорту України, олімпійська чемпіонка Олена Відгрушна, а також представники влади області, керівник. Неолімпійських видів спорту, відповідно, і ті ж самі сільські ігри, це, власне, під моєю опікою. Сільські спортивні ігри збіглися іще з однією спортивною подією. В Тернополі проходив Олімпійський день, тому не обійшлося без традиційного параду олімпійців та символічного запалення олімпійського вогню. Сільського спорту, власне, вийшло дуже багато відомих спортсменів нашого краю, тому що перші кроки ми робили в цьому спортивному товаристві «Колос». Моя кар'єра починалася саме з таких сільських ігор. Перше я побував на чемпіонаті району, 14 років виграв, потім 15 років поїхав на чемпіонат області, потім 16 на чемпіонат України по «Колосу». От і завдяки таким змаганням, сільським іграм саме, якби, проявив себе, свій талант і вже почав далі розвивати. Учасників змагань привітав голова обласної державної адміністрації Олег Саротюк, який у своєму виступі зауважив, що такі спортивні ігри потрібні для відновлення спортивної інфраструктури наших міст, сіл і селищ. Тернопільщина має хорошу і славну традицію в спорті, у фізкультурі. У нас є багато прекрасних вихованців, які показують чудові результати на всеукраїнських міжнародних змаганнях. У нас є переможці Олімпійських ігор. Це все є вихованці тернопільської землі. Хай кожен з вас пам'ятає про них і хай кожен з вас докаже, що ви гідні. Тому що ви вже перемогли, ви вже учасники обласних спортивних ігор. І хай переможуть достойніші. Слава кожному з вас спортсменам і слава Україні. Змагання відбулися у 9 видах спорту, серед яких волейбол, міні-футбол, легка атлетика, перетягування каната, гирьовий спорт, армреслінг, настільний теніс, змагання спортивних сімей. Ви вже вкотре берете участь в таких, власне, змаганнях? Так, третій раз вже. От цього разу бувши взяли перше місце, приїхали на область, а так мали друге, третє. Це біг, естафети різні, там метання гирі. Ми приїхали сюди грати на перемогу налаштовані і будемо дуже старатися. Наша хлопці неодноразово вже четвертий рік поспіль беруть участь у перетягуванні канату. І минулого року ми ж виграли перше місце по теребовлі. Ну, і наша команда представляла перший ніби в місті Козова. От, а цього року ми ніби представляємо вже тут, в Великих Гаях, наша команда знову тут. Також відбулася фінальна зустріч з футболу між командами Тернопільського та Зборівського районів. Турнір присвятили пам'яті колишнього голови обласного фізкультурно-спортивного товариства «Колос» Володимира Павліченка. За результатами змагань лідирував Кременецький, Гусятинський та Борщівський райони. Але це ще не остаточні результати, оскільки попереду чемпіонати з гирьового спорту, притягування каната і важкої атлетики. І тернопільські міліціонери продемонстрували справжній олімпійський дух. Подробиці у відеоматеріалі. Майже тисяча тернополян від малого до великого прийшли у свій вихідний на театральний майдан, аби відзначити Міжнародний олімпійський день. Серед тих, хто продемонстрував свою фізичну форму та спортивну майстерність у святкових забігах, більше півсотні тернопільських міліціонерів. Вперше олімпійський день відзначили у 1949 році. Тоді, 23 червня, було створено Міжнародний олімпійський комітет. Відтак, от уже 120 років наприкінці червня по всьому світу відбуваються спортивні свята. Тернополяни теж завжди охоче долучаються до цієї спортивної традиції. Примітно, що на дійство городяни приходять сім'ями. Дорослі, щоб на власному прикладі показати дітям переваги здорового способу життя. Молодь, аби визначити найспритнішого. Діти, щоб весело і цікаво провести час. Кульмінацією свята стали легкоатлетичні забіги у різних вікових категоріях. Дистанцію у 600 метрів разом з тернополянами долав президент Національного олімпійського комітету України Сергій Бубка. У двох з чотирьох забігів взяли участь тернопільські правоохоронці. Міліціонери змагалися у групах 19 29 років та 30-49 років. Бігунів, котрі вибороли призові місця, нагородили медалями та відзнаками. Призи вручали активісти олімпійського руху. На цьому я з вами прощаюся. Миру і єдності нам!